Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. За добу на Дніпропетровщині виявили 25 нових випадків коронавірусу. COVID-19 діагностували у мешканців Дніпра, Новомосковська, Павлограда, Покрова та Петропавлівського району. Нині в регіоні 773 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, розказали в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом по Україні за останню добу захворіли 402 людини, повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. До кінця тижня МОЗ представить алгоритм зняття карантинних обмежень. Наразі контрольні дати – 22 травня, 1 та 11 червня. На цьому тижні ми вже дуже чітко і конкретно представимо цей план по всіх цих показниках. Вони не складні і всі ви побачите, в які терміни ми зможемо робити пом'якшення і за яких умов. Ми наполягаємо на введенні так званого адаптивного карантину, тому що ви бачите, що ситуація з захворюваністю на коронавірусну хворобу різна по регіонах, тобто є регіони, в яких більша кількість захворівших, є регіони, в яких менша кількість захворівших. Троє людей постраждали в аварії на перехресті проспекту Свободи та вулиці Панаса Мирного. Зіткнулися два легковики – BMW і Volkswagen. Пасажирку Volkswagen довелося діставати з автівки, її ушпиталили. Допомога лікарів знадобилася і водіям. Їх також госпіталізували. Боєприпаси та наркотики вилучили поліціянти Кривого Рогу у 29-річного місцевого мешканця. Під час обшуку в нього знайшли гранати із запалами, патрони різного калібру, магазини набоїв до автомата та пакетики з марихуаною. Чоловіка затримали, триває слідство. Гарячі ніч та ранок підрозділи ДСНС в області гасили пожежі в різних районах Дніпропетровщини. Рятувальники боролися із займанням в Кам'янському. Там горіла квартира в багатоповерхівці. Пожежу ліквідували, але всередині знайшли тіло власника квартири. А в Петриківці ДСНСники боролися з вогнем на сільськогосподарському підприємстві. Там горіли два склади для зберігання зерна. Палало і в Новокодацькому районі Дніпра. ДСНСники приборкували полум'я у приватному будинку. Вогонь ліквідували, але дах та конструкція господарської будівлі пошкоджені. Нагорода знайшла героя. Рятувальник із Дніпра Денис Міхеєв отримав медаль за бездоганну службу. Вручив її сам президент Володимир Зеленський за ліквідацію лісних пожеж у Чорнобильській зоні. Наша знімальна група зустрілася із героєм-рятувальником. Усі найцікавіші подробиці – далі в сюжеті. 30-річний Денис Міхеєв показує медаль. Однак героєм себе не вважає. Зізнається, рятувати – то його покликання. У квітні він протистояв масштабній лісовій пожежі у зоні відчуження. Каже, життя постійно знаходилося в зоні ризику, а наслідки пожежі навіть могли перевершити Чорнобильську трагедію 1986-го. Фаніла радіація від 3 до 5. Тобто, допустима гранична у нас 0,5 мікрозівертів, а там у нас біла 3,5 і доходило до шістерки. І, в принципі, нашими совместними усиллями правильно розставили сили і средства, вибрали направлення нужне. І можна сказати, що його спіймали верховий пожар. У Чорнобильській зоні вигоріло 11 тисяч гектарів лісу. Постраждали тварини. Приборкували полум'я понад 1000 ДСНСників і 250 одиниць техніки зі всієї країни. Тримаючи медаль, Денис каже, для нього державна нагорода стала приємною несподіванкою і тепер надихає на більше звершення. Мені, звісно, дуже приємно, во-первых. Во-вторых, чесно сказати, навіть додало більше стимула, більше рвання, так сказати, к роботі. Стати рятувальником Денис захотів ще у 10 класі. Після школи мрії не зрадив. Закінчив Академію пожежної безпеки і вже 5 років працює у 19-й пожежно-рятувальній частині Дніпра. З ним можна сміливо йти як на пожежу, так і в розвідку, говорять колеги. З Денисом ми вже працюємо практично вже 2 роки.
как командир, как человек, как друг, как товарищ, да, я его могу охарактеризовать только с лучшей стороны. Бути пожежником – це не просто робота, говорить Денис, а стиль життя. Відбутися у цій професії можливо тільки якщо маєш холодний розум, вмієш не зволікати і миттєво приймати точні рішення. І якщо за свою роботу чуєш слова вдячності, значить ти на своєму місці і все робиш правильно. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». У дитячих крамницях попит на україномовні іграшки. Забавкам, які читають вірші та співають українською, сьогодні віддають перевагу 70% батьків. Це статистика одного з найбільших вітчизняних дистриб'юторів іграшок. Аби лялька, глобус чи ведмедик заговорили рідною мовою, знадобиться майже рік. Хто і як додає іграшкам національного колориту? Далі в сюжеті. Ось так дворічна Ганнуся пізнає навколишній світ. Її іграшки не лише розважають, а й дарують нові знання. Рахують, співають і віршують. І все це українською. Я вважаю, що дуже важливо в наше час, що діти общаються на русском языке, мають можливість легко обучатися українському язику іменно через ігрушки. Збудований 1037 року князем Ярославом Мудрим. Назва собору походить від грецького «Софія» – «Мудрість». Пам'ятка української архітектури – одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі. Вивчати пам'ятки, традиції та культури різних країн 9-річному Дмитру допомагає «Глобус» – інтерактивна навколосвітня мандрівка завдяки мобільному додатку. Через приложення можна побачити города, міста, океани, моря. І все, що захочеш. Аби іграшка заговорила українською, знадобиться майже рік. Для кожної забавки пишуть тексти. Їх узгоджують з методистами та психологами. Найважливіший момент – озвучка. На лужку звірята грали, друзів всіх своїх гукали. Ось овечка, каченятко і веселе поросятко. Ось конячка та корішка, починаємо мандрівку. Авторка дитячих віршів та пісень Тетяна Давидова каже, головне – піймати правильну інтонацію, аби передати потрібну емоцію. Адже дитину забавка має захопити. Коли ми розуміємо, що ось вона та емоція, і саме з нею необхідно зробити озвучування, тоді ми починаємо відпрацьовувати дикцію, чіткість вимови, слів, щоб все було гармонійно. Коли гармонія досягнута, українське аудіо записують на спеціальний чіп і відправляють виробникові в Китай чи Японію. Ми ретельно тестуємо якість чіпу, якість звучання іграшки, кожної фрази, кожного віршика, кожного тексту. Ретельно перевіряємо зразки, і тоді вже робиться повна партія, і партія спеціальних українських іграшок потрапляє до України. Сьогодні україномовні іграшки обирають 70% покупців, хоча 5 років тому віддавали перевагу забавкам з російською озвучкою. Ми бачимо зараз, що батьки заходять у магазини і прямо запитують у продавців, чи можуть вони знайти ту чи іншу іграшку, саме щоб вона розмовляла українською мовою. На ціну іграшки це не впливає, кажуть експерти. І російськомовні, і україномовні вартують однаково. Валентина Мінаєва, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бережіть себе та своїх близьких і обов'язково залишайтеся з відкритим. На все добре!